Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про справжній розмір держав. От вам Росія. Як відомо з курсів фізики і географії, наші карти мають специфічну проекцію, яка збільшує країни, які знаходяться північніше чи південніше від нашого екватора. Тому, так би мовити, найбільш реалістичний розмір держави будуть мати на екваторі. От вам Російська Федерація. От вам Австралія. Дві Австралії і готова Росія. Так само Америка. Дві Америки і готова Росія. Так само Китай. Два Китая і Росія буде готова. От. От вам Індія. Індія по відношенню до Китаю. Два рази майже менша, а може навіть у три. І таким чином Індія. От вам Монголія. Монголія – це у нас дві Індії. А от вам Україна. Україна. Монголія – це дві України. Тепер візьмемо, так би мовити, уподібнені до України держави. Тут на сайті zrusite.com можна знайти. І вводимо яку-небудь назву країни. Наприклад, Польща. Але треба вводити англійською. От вам Польща на її місці. А якби Польща була в районі Москви, то зайняла би більше, ніж Москву. Вона покриває Латвію, Литву, Латвію чи Естонію разом, більше за Білорусь. Польща – це дві України. Тобто Україна складається з двох Польщ. Румунія, Молдова, бачите, Польща може покрити. Польща – це Туреччина – це 2,5 Польщі. Іспанія, Португалія, Ісландія, Велика Британія. От вам Ісландія. І так повернемося до нашого екватору. І будемо порівнювати наші країни. Як я казав. От вам Монголія. Одна Польща, дві, три, чотири, приблизно 5,5 Польщі. Знаходиться в Монголії Польща. Індія. Одна Польща, дві. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять Польщ знаходиться в Індії. І потім це у нас Китай. Китай по відношенню до Польщі. От одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 12, 14. Загалом у 20 разів Китай більший за Польщу. Давайте візьмемо знову нашу Україну. Беремо Україну і дивимося, яка вона по відношенню до Китаю. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ну, грубо 11, напевно, Польща буде. Україна як Америка. Ми її собі умовно розвертаємо, і тут дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну, приблизно 13, ну, але це геть приблизні такі числа. От вам Україна в Австралії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, з 10 раз більшою буде наша Австралія. Ну і я вже, здається, рахував там щось до 20 українських площ містилося, до речі, раніше в Росії. Тепер ж частина цих земель окупована китайцями, як відомо. Це, звичайно, невідомо звичайним росіянам, від них ця інформація приховується. І так, дві Польщі знаходяться в Україні. Яку ще би взяти країну? Давайте візьмемо Німеччину, Джемені. От вам Німеччина.
Ми, до речі, можемо проектувати і з цього боку. От дивіться, як Німеччина збільшилася, будучи, якби вона була на території Росії. От. Німеччина не сильно більша за Польщу. Я знаю, на 23%, я би сказав. Так, йдемо сюди. Німеччина у нас така сама, як Гана, як Ліберія, Гвінея, Сієра-Леоне, як Сенегал, Гамбія, Гвінея, Бісау. Німеччина менша за Малі. А от Монголія десь буде по розміру Нігеру, у Лівії, Алжиру. Алжир більший за Монголію. Єгипет, до речі, більший за Україну. От вам Німеччина по відношенню до Індії, от вам Німеччина по відношенню до Китаю, багато Німеччини зійдеться. Німеччина накладається на Польщу цілком спокійно. От вам Німеччина в Америці, от вам Німеччина в Австралії, і от вам Німеччина в Росії. В Росію можна запхати усіх австралійців з їхніми кінгуру і усіх американців разом взятих. І ще лишиться трохи місця на Німеччину, на Україну, на Польщу і ще на кілька держав. Бо Китай тут вже геть не вдів. На Росію Китай не спрацюється. Ну, зато от вам порівняльні розміри Австралії і Китаю. Вони, до речі, якщо розвернути Австралію до гори ногами, то вийде майже Китай. Тобто тепер ми бачимо справжні розміри наших так званих супердержав і так далі. Ні, ну чого, супердержава, Україна, Польща і Німеччина усі спокійно влазять собі в Америку. Я вам більше скажу. От підемо. Ух ти, яка велика Америка получилася. Монголія. Монголія. То я перевірив, скільки монголів влізається в Росію. Там, здається, було 11 штук. Ми насуваємося Америкою на Росію. От вам Америка спокійнезно перекриває всю Європу своєю площею. Ну, не перекриває, а більше по площі за всю Європу, так би мовити. От. І Норвегію, Фінляндію, Естонію, і от сюди в Балтійське море якраз кинемо Іспанію, воно трохи зменшить, ні, трохи більше Португалію, Італію, Грецію, Болгарію. Ну, Туреччина, можливо, не влізеться сюди, в Америку. Але таким чином от ми бачимо, як виглядає та чи інша держава. От вам карта розмножилася. І тепер я зрозумів, що то за штуки у боках мені там випливало. З країв вилазилося. От вам Монголія. Візьмемо ще мені цікавий розмір, знаєте, якої державки. Це є Антарктика. Дивіться, яка вона велика. І дивіться, як вона гнеться. Дивіться, як гнеться наша Антарктика. В смислі? Щось вони геть неправильно спроектували. Поняли. Ви розумієте, любі друзі, що це мається на увазі? Антарктика аж геть витягнута. І, до речі, вона не більша за Китай. Дві Антарктиди – це Росія, а два – Америка в порівнянні з Росією. Антарктиди – дві і буде готова Африка. В тому випадку Росія рівномірно, тобто співпадає по розміру приблизно з Африкою. Усю Євразію покриє. Ну і, звісно ж, Антарктида у нас більша за Росію. Ні, ну дві Антарктиди і буде вам Росія.
Вінтр, тилій буде. А ні, ого. Ну, а собі тут геть розтягнулася, тому що там далі проекція взагалі супер збільшена. Тому то неправильно таке робити. От, отут найправильніше розставляти їх усіх по екватору. От вам Росія, от вам Китайці. Німеччина така маленька, от. Польща. Україна. Ця. Австралія. Ну, ось таки наша Антарктида. Це його Америка. Індія. Візьмемо ще одну Монголію. І маємо таким чином чуть ли не Євразію, ні? Але я вам скажу. Добре. Ну і Гренландія теж не є така величезна, як здавалося. Гренада. Грінланд. От вам Грінланд. І от воно яке маленьке. Бачите, який хлопчик. Ух ти, я не знав, що в Гренландії є. Бачите, її розмір в квадратних кілометрах це є 2 мільйона 166 тисяч. Запхаємо ми Гренландію собі. Дивіться, Гренландія в 4 рази менша за Австралію. І можна в неї запхати 3 України в Гренландії. Тим чином, такі натуральні розміри наших держав. Можете самі зайти на сайтик, який називається отак, як написано в горі. thetruesize.com. Дякую вам за увагу, ставте ваші лайки, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші рекомендовані канали, ставте і там лайки, і там. Підписуйтеся, якщо щось не подобається, або якщо маєте якісь цікаві запитання, відповіді, пропозиції, жарти і так далі, усе це можете писати в коментарях. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, ставте лайк. І до нових зустрічей. Бувайте здорові!